Отримати водійські права людині з інвалідністю, навіть якщо вона втратила нижні кінцівки, можна у Дніпрі. Там працює єдина в Україні автошкола, де навчають керувати як легковими авто, так і вантажними. Усе на базі Університету внутрішніх справ. В закладі для цього є все необхідне. Чи залишається об'їзд на даній ситуації? Заборонено. Заборонено за 50 метрів. Так, тут теж заборонено. Олександр проходить теорію на курсах водіння. Чоловік військовий. Під Ірпенем отримав тяжке поранення. Тепер пересувається на візку. Спершу ніс службу з 14 по 19 роки. Від початку повномасштабної війни знову повернувся в лави ЗСУ. Зараз проходжу реабілітацію на те, щоб стати на протези і вже пересуватися на своїх двоїх. Ну, все рівно, пересуватись на протезах на длинні дистанції не дуже комфортно і дуже виносливо. Олександр навіть після ампутації не занепадає духом і хоче влаштуватися на роботу водієм. Тож почав активно шукати спеціалізовані автошколи. Передивився дуже багато різних варіантів автошкол, але були автошколи, які мали можливість навчити на ручному управлінні, але в них не було ліцензії. Якщо ліцензії немає, то сервісний центр не предоставляє їм можливості на здачу практики там, і все остальне. У Дніпрі працює автошкола, в якій людей з інвалідністю навчають керувати як легковиками, так і вантажівками. Усе на базі Університету внутрішніх справ. Теоретична частина проходить в спеціалізованій аудиторії. Наші будівлі обладнані пандусом, обладнані ліфтом бомбосховища та спеціальними санузлами. У Олександра місяць теорії позаду, далі практика. Він вперше сідає за кермо. Цю вантажівку спеціально переобладнали, аби нею могли керувати люди з інвалідністю. Олександр, хоча і без досвіду, але все опановує швидко. Перший речах у нас відповідає за сцеплення автомобіля для переключення передач. Другі два ричага, які відповідають під рулем, вони дублірують один одного. Також можна їх використовувати як газ і тормоз. Тобто на себе ти тягнеш, ти починаєш рухатися, від себе віддаляєш, ти починаєш притормажувати. Практичні заняття тривають майже 7 тижнів. Курсант має наїздити 40 годин. Тут зовсім не складно. Є три ручки, якими потрібно і можна керувати. На практиці все так же легко, як і в теорії, розповідає Олександр. Достатньо впевнено рушає і навіть розвертається. Правою рукою я притримую газ, лівою рукою я можу переключати поворотники, керувати рулем, тобто управлінні. Також вирівнялися. Собі придали трошки руку автомобіля. Поки що це єдина автошкола, яка надає людям з інвалідністю можливість навчитися керувати вантажівками. Це пілотний проект МВС. Права категорії бета С1 отримали вже 5. Їхніх слухачів, розповідають в університеті, ще 20 нині проходять навчання. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.